Це вперше Залужний прокоментував прослужку і відкрито розкритикував рішення Зеленського. Що сказав головком. Докладно дізнайтесь за мить. Ви на фабриці новин. Я Юрій Бібік. Ставте лайк, друзі, і поїхали. Валерій Залужний вперше відреагував на новину про прослужку. Він підтвердив інформацію і додав, що пристрій знайшли не лише у нього, за словами головнокомандувача. Йдеться не про його особистий кабінет, а одне із приміщень, де він час від часу буває. Генерал припускає, що прослужку готували саме під його візит. Цитуємо, скажу вам так. Це те приміщення, яке я мав використовувати сьогодні. В ньому вчора у ході перевірки знайшли прослушку. В мене є декілька місць, де я працюю, і от в одному з них це сталося. Я там давненько вже не був, але ми перевірили і знайшли. Слідство доведе, що це було кінець цитати. Раніше на інцидент відреагували і в генеральному штабі. Там офіційно підтвердили виявлення жучків залужного і працівників його апарату. Їх знайшли в неділю, 17 грудня, під час планової перевірки. переміщень. процитуємо знову: пристрої для прослуховування були встановлені в кабінетах, призначених для роботи головнокомандувача ЗСУ та працівників апарату забезпечення його діяльності. З метою встановлення обставин, указаної події, її наслідків та осіб до неї причетних було повідомлено Службу безпеки України. Кінець цитати СБУ уточнили, що. Пристрої були в неробочому стані, незважаючи на це, вже відкрили кримінальне провадження. Розслідування триває за статтею про незаконні придбання збут або використання спеціальних технічних засобів отримання інформації. Цитуємо СБУ. Техніку виявлено не безпосередньо у кабінеті Валерії Залужного а у одному з приміщень, яке могло в майбутньому використовуватись ним для роботи. За попередніми даними, виявлений пристрій перебував у неробочому стані. Будь-яких засобів накопичення інформації чи засобів віддаленої передачі аудіозаписів не виявлено кінець цитати. Таку подію не змогли обійти увагою. Одна із найбільших критиків залужного, саме Мар'яна Безугла, От народна депутатка від Слуги Народу, опублікувала карикатурне зображення, на якому персонажі з обличчями Зеленського, Єрмака і самої Безули нібито займаються прослуховуванням. Підпис звучить так: а ви кажете, офіс президента не прислухається до залужного, ще як прислухається кінець цитати. Вочевидь. Це ще один натяк на можливий розкол у відносинах між банковою та генштабом. Оливи вогонь підлив і сам головком. Окрім ситуації з прослужкою, генерал прокоментував і хід мобілізації. Він частково розкритикував попередні рішення президента стосовно звільнення працівників ТЦК. Сказав таке: це були професіонали, вони знали, як це робити, а їх немає зараз. Тому виходом із ситуації головком бачить повернення до попереднього підходу щодо мобілізації. Цитуємо, її потрібно не посилювати, а повернути у ті рамки, як це працювало раніше. Зараз це проблема тих хлопців, які воюють на передньому краї. Їх має хтось замінювати і допомагати. Вони з часом залишаються сам на сам, а це зовсім неправильно. Кінець цитати. Нагадаємо, що Володимир Зеленський 17 серпня підписав указ про звільнення всіх керівників обласних ТЦК. Таким чином, президент відреагував на масові повідомлення і скандали про корупцію. Ситуацію навіть розглядали на РНБО. Через кілька місяців після звільнення воєнкомів із е, УЗМІ писали про проблеми в темпах мобілізації в регіонах. Тож коментарі головкома про мобілізацію зайвий раз підігріли розмови про можливе охолодження у відносинах із офісом президента і навіть відставку генерала. Хоча в команді Зеленського запевняють, що це не так. Ну от, наприклад, міністр оборони Рустем Умєров заявив, що звільняти Залужного ніхто не планує. каже ситуацію навмисно розхитують. Цитуємо. У цьому плані питання таке не стоїть. Я знаю, що його розкачують і внутрішньо, і зовнішньо. Таких питань як росіяни хочуть або наші вороги хочуть, немає. Якщо вони будуть, я вийду з цим питанням і розповім. На сьогодні такого питання немає. Кінець цитати. Друзі, чи не помітили ви в коментарях залужного певну образу? Чи до слова критику на адресу офісу президента? Долучайтеся, будь ласка, до обговорення в коментарях під цим випуском. Напишіть свою думку з приводу цього. Дякую, що залишаєтеся з нами і до зустрічі.